Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні в Євангелії ми чуємо про віру, яка рятує осіб, які її мають в таких дуже кризових ситуаціях, дуже таких екстремальних ситуаціях, в яких вони знаходилися. Сьогодні, власне, в Євангелії ми чуємо про таких два чуда, які робить Ісус. Чуда, які відбуваються, можна сказати, в ситуаціях вже крайніх. Так? Вже не було іншого рятунку для цих людей. І вони приходять до Ісуса, якби шукаючи цього рятунку в Нього. Шукаючи рятунку в Ісуса в таких ситуаціях вже екстремальних. Так? В ситуаціях, яких вже по-людськи не було де шукати рятунку. І приходить до Ісуса начальник синагоги, старший синагоги Яїр, тому що його дочка помирає, їй було 12 років. І він каже, що поклади на неї руки, щоб вона була врятована, щоб вона була врятована і щоб жила. І, власне, після цього цікаво, що Ісус не робить такого чуда, тому що було для нього це можливо, і він навіть і робив такі чудеса, коли зцілював так, на відстань, можна сказати, так, коли міг сказати, твоя дочка вже здорова. І так відбувалося. Ми пам'ятаємо, що в Євангелії були такі випадки, коли Ісус, навіть не бачачи цієї людини, але Він іде на відстань, зцілює. Так? І для нього, для Бога немає якби таких меж, для Бога немає кордонів, так? Немає нічого, що може стати на перешкоді. Я навіть зараз якось так думаю про те наше служіння, яке ми виконуємо, як католицьке телебачення, так? Коли передаємо, єднаємо нас з тими подіями, які відбуваються на відстань. Можливо, інколи відбуваються на сотні кілометрів від нас, чи тисячі кілометрів від нас, так, під час різних трансляцій богослужінь, різних подій, чи, наприклад, розарію, який транслюємо з Лурд. І хоча ми не можемо бути в цих моментах, в цих ситуаціях присутні так фізично часто, так, але віримо, що для Бога немає меж, для Бога немає жодних перешкод, і навіть такий спосіб, єднаючися у молитві, особливо коли ми не маємо іншого виходу цього робити, або коли нам складно бути особисто десь присутніми, віримо, що Бог теж діє, так? Навіть таким чином, діє на відстані, діє, зцілює. І він, але в цій ситуації Ісус так не робить, так? Ісус не зцілює цієї дочки Яїра. Можливо, тому не робить цього, що не робить цього свідомо, що хоче якби зачекати. Хоче навіть, щоб більше ще проявилося його слава, щоб там відбулося не лише чудо зцілення, але чудо воскресіння з мертвих, яке відбувається потім, тому що ця дочка потім помирає. І Ісус дає їй життя, Ісус її воскрешає. Так немов би спеціально чи якось так свідомо він зволікає, чекає, але робить це, власне, для того, щоб ще більше проявилася його слава, щоб показати ще більше свою міць. І друге це, чудо, яке також відбувається, це з жінкою, яка страждає на кровотечу, яка 12 років вже страждає, яка шукала допомоги в різних лікарів, яка шукала виходу, рішення, але ніде не могла знайти цього виходу, ніде не могла знайти такого порятунку. І вона також підходить до Ісуса, підходить якось так дуже тихо, непомітно, ніхто навіть цього не бачив. Знову ж таки, непомітно для очей, для інших, але вона торкається одягу Ісуса, бо каже, що якщо доторкнуся до Його одягу, то буду врятована. Така була її віра. Вона якби в цій ситуації, вже можна сказати, дійсно крайній ситуації, коли вже не мала на що більше покладатися, цілковито довіряє Богу, довіряє, що вистачить доторкнутися, і вона буде зцілена, буде врятована. І так дійсно відбувається ця віра цих осіб, віра
цього старшого синагоги, віра цієї жінки, вона спричиняє, що Бог може зробити великі чуда в їх житті. Тоді, коли вони, власне, покладаються повністю вже на нього, повністю, коли вже відчувають, що по-людськи всі можливості вони використали, покладаються на нього, і Бог робить ці великі чуда в їхньому житті. Ця віра, яка їх рятує, яка їх витягує якби з таких, ну, дуже вже не, по-людськи невирішувальних ситуацій. Брати і сестри, теж, власне, Бог, який запрошує нас, щоб ми також в нашому житті вчилися від цих осіб, від цього старшого синагоги, від цієї жінки, власне, такої довіри до нього. Можливо, і в нашому житті ми знаходилися вже десь в таких ситуаціях, коли відчували, що вже немає в нас на що опиратися, і ми покладалися якби на Бога, в нього шукали рятунку, і цей рятунок знайшли, і ми є тоді подібні до цієї жінки, подібні до цього старшого синагоги. Можливо, десь в нашому житті ми будемо зустрічати в таких ситуаціях. Можливо, ні. Але завжди Господь хоче, щоб ми в нашому житті теж прагнули довіряти, що Він є тією такою скелею для нас. І це не звільняє нас, звичайно, з наших таких людських зусиль. І, звичайно, що так як ця жінка, яка шукала різних лікарів, докладала всіх своїх зусиль, так як цей чоловік старший синагоги, це також і нас не звільняє в нашому житті від наших зусиль, від тієї нашої співпраці з Богом у вирішуванні різних ситуацій, різних проблем, різних труднощів. Але одночасно також, власне, ми запрошені є теж довіряти, повністю довіряти, старатися якомога більше якби покладатися на нього, вірячи, що він нас хоче теж підіймати, рятувати, давати нам сил, зміцнювати в тих різних моментах нашого життя, коли ми цього потребуємо, коли, можливо, ми є так, як такі діти, які так беремося за руку нашого Небесного Отця і дозволяємо себе вести, покладаємося і довіряємо Йому, що Він є з нами, що Він нас супроводжує, що Він нас не залишає, особливо в таких моментах, коли дійсно всі інші забезпечення, коли все те, на що, можливо, по-людськи ми можемо покладатися, не завжди воно дає нам цю надію. Бог хоче бути дійсно теж такою нашою надією, нашою силою посеред різних моментів, ситуацій, переживань. Також і зараз, коли переживаємо цей час війни, коли переживаємо час теж такої невпевненості, коли, можливо, багато з нас десь втрачає якусь довіру до інших, якусь надію. Господь запрошує нас, так як і цього старшого синагоги, який, коли почув, що його дочка вже померла, він, напевно, вже був дуже знеохочений. А Ісус каже до нього: «Не бійся, тільки вір». І хоче теж нас запрошувати до того, щоб ми вірили, щоб ми покладалися на нього, щоб ми брали його за руку і дозволили себе вести, бо він є з нами. Амінь. EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.